уже почалося і до кінця доби грози, грати, шквали до 20 метрів за секунду. Через таку погоду надзвичайники оголосили перший рівень небезпеки майже по усій Україні. Київ уже відчув на собі штормове попередження. Злива зупинила транспорт, навіть деякі станції метро підтопило. Анастасія Ячкалова зараз працює у місті. У неї дізнаємось останні подробиці. Анастасія, вітаю. Якої шкоди наробила негода? Володимире, добрий день. Увіть, лише за півгодини потужної зливи в Києві випала тижнева норма опадів. І поки, власне, ми готувалися до прямого ефіру, вдощило ще раз, мені здається, ще з більшою силою, і подекуди калюжі просто сягали мені по коліно. І перечило так, що зливостоки не встигали поглинати таку кількість води. Затопило дороги, автівки не їхали, а плили магістралями міста. Найбільш складною ситуація була на станціях метро Берестейська і Академмістечко. Машини, що стояли поблизу цих станцій в заторі, не могли рухатися взагалі, а самі переходи Берестейської і Академмістечка перетворилися на стрімкі ріки. Працівникам метрополітену довелося не просто зупинити рух станціями, а й зачинити Берестейську так званим гермозатвором. Це такий величезний металевий заслон. І це довелося зробити, аби вода не потрапляла на колії і не сталося замикання. Окрім цього, шквальний вітер валив дерева та світлофори. Пропоную далі без коментарів подивитися, як сильно внегодило сьогодні у столиці. Відео зняти поблизу станції Берестейська, де величезне дерево впало просто на пішохідну частину, проломило залізний паркан і повалило лінію електропередачі. Таке кияни фіксували по всій столиці. Наземний транспорт через таку негоду теж збився в графіку. Це вже повідомили в КМДА. І поки що, як долають наслідки негоди комунальники, важко сказати. Тут біля станції метро я нікого не побачила, але коли ми, власне, сюди їхали, то побачили, як комунальники чистять зливостоки від сміття, аби вода просто встигала йти під землю. І скажу, що нині вже станції метро відновили свою роботу, там вже можуть ховатися люди, тому що дощик вже такий сильний припинився, але ще трошки капає. Подекуди є тисняви ще на дорогах. Володимире. Анастасія, дякую. Про наслідки негоди у столиці нам розповіла Анастасія Ячкалова.